От маємо наявності такий радянський диванчик. Я вже трошки розкрутив, зняв механізми, які вже свої вижили. Потрібно замінити повністю все. Оббивку. От вскрив пацієнта. Такий от жах робиться в живності, щоправда. Замінив пружинні блоки. Під низ, під пружини даємо ось таке неткане полотно. Пружинки. І 16-кою скобою прострілюю їх. Приступив до поклейки. На края використовую таку от смужку. 10 см висота, 5 см ширина. І обклеїмо края. Зараз все покажу. От обклеїв смужкою. Ось так все виглядає в проміжковому етапі. Далі буду наклеювати наверх войлок. Ось що вийшло в кінцевому етапі. Поремонтували трошки каркаси, замінили пружблоки, обклеїли це все діло смужкою.